Ніч і доба пройшла в нас спокійно, мирно, тихо, незначні повітряні тривоги, але на щастя і завдяки Збройним силам України спокійно ми провели і ніч. На Смілянщині, на Черкащині все спокійно, ми працюємо в тилу, працюємо на забезпечення гуманітарної благодійної допомоги внутрішньопереміщеним особам, зокрема, та також надання благодійної допомоги Збройним силам України. Вчора ми, завдячуючи працівникам виконавчого комітету, хотів би подякувати всьому своєму колективу. Ми за кошти, які були зібрані працівниками, придбали 3 автівки для Збройних сил України. Сьогодні ці 3 автівки проходять техогляд. Ми здійснюємо заміну масла, заміну фільтрів, технічне обслуговування автомобілів. Протягом тижня ми плануємо їх перефарбувати, привести в відповідний вигляд і передати відповідно Збройним силам України, зокрема смілянам, які знаходяться у нас на передовій. У нас є деякі заявки від наших смілян, тому, я думаю, на наступному тижні ми вже повідомимо, куди ми передамо ці автівки. Тому ще раз хочу подякувати колективу, хочу подякувати взагалі всьому волонтерському руху, який долучається. Це і громадські організації «Січ», яка сьогодні активно працює, і громадські організації «Право і воля», і іншим волонтерам, які здійснюють доставку гуманітарних і благодійних вантажів. Ми на вихідних надали благодійну допомогу у вигляді тушонки, у вигляді інших вантажів, які до хлопців вже доїхали на сьогодні. Вчора нам уже звіти наші волонтери поскидали, тому я завдячую волонтерам. Крім того, ми допомагаємо і паливно-мастильним матеріалам, при можливості ті, хто їдуть. В іншому у нас все спокійно, все гаразд, все працює без змін. Об'єкти критичної інфраструктури також працюють, комунальні підприємства працюють. Тому дякую всім комунальним підприємствам. У нас безперебійне водопостачання, водовідведення на сьогодні відбувається. У нас безперебійне вивезення побутових відходів. Тому всім дякую. Є запитання для нашої тероборони. Щось буде, якась допомога? Хотів би розмежувати, що таке тероборона. Якщо ми говоримо про батальйон територіальної оборони, то на сьогодні вони знаходяться під Збройними силами України. Що мається саме, яка допомога? Якщо ми говоримо про добровольчі формування, хотів би зазначити, що у нас 2 добровольчі формування, які ми погодили зі сторони органу місцевого самоврядування. Одне добровольче формування затверджене командувачем територіальної оборони України, інше поки що не затверджено. На сьогодні є листи від добровольчого формування з приводу надання, скажімо так, матеріальної допомоги на закупівлю форми, на закупівлю інвентарю, на закупівлю засобів. Сьогодні у нас буде проходити комісія, на якій ми будемо розглядати ці питання. Ми прийняли програму по підтримці добровольчих формувань. Разом з депутатами міської ради виділили кошти в сумі 1 мільйон гривень на підтримку добровольчих формувань. Тому однозначно допомога буде, але потрібно, щоб ці добровольчі формування, перш за все, були узаконені на рівні, скажімо так, країни. Те, що від нас залежало, ми все зробили. Тому одне добровольче формування, яке є, ми з керівником на минулому тижні, була в нас, скажімо так, міні-нарада, підготовлені відповідні листи, згідно яких ми будемо реагувати і будемо закупати матеріали та інвентар, який необхідний для утримання добровольчого формування. Що стосується територіальної оборони, які підпадають під Збройні сили України, ми також неодноразово допомагали територіальній обороні. Це, зокрема, ми закупали і матеріали, засоби, які були необхідні для утримання. Ми надали приміщення, де знаходиться територіальна оборона, ми оплачуємо комунальні і інші послуги, де знаходиться територіальна оборона. Крім того, у нас ще в довоєнний період, в січні місяці, депутатами міської ради була прийнята програма, згідно якої ми виділили кошти в сумі 356 тисяч гривень, якщо не помиляюся, і передані ці кошти для територіальної оборони, зокрема бригади територіальної оборони Черкаської області. Якщо буде необхідна потреба ще в коштах для підтримки територіальної оборони, я хотів би, щоб звернувся командир бригади. Є відповідно процедура звернення, так як ми допомагали в січні місяці, це всі громади без виключення Черкаського району, в загальному було зібрано коштів більше 1,5 мільйона гривень. Тому буде відповідне звернення, ми його розглянемо разом з депутатом міської ради і обов'язково допоможемо, тому що Збройним силам і територіальній обороні ми зобов'язані допомагати на всіх рівнях. Тому, якщо буде відповідне звернення, повторюсь, ми обов'язково будемо допомагати. А наразі все спокійно, мирно, тихо, тому дякую традиційно Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!